Бортнянський був улюбленець долі. Він ніби жив в кількох століттях одночасно. Той, який виріс з церкви, був в церкві і писав для церкви. Це наш культурний бренд. Та музика і дотепер знаходиться в архівах європейських країн. Бібліотека Вернадського. Ольга Шуміліна натрапила на унікальну збірку. У ній – частина партесних концертів, записаних ще квадратною київською нотацією. Проте є зовсім не схожі на партесні. Серед них – концерти Веделя, Дегтярева, Березовського і один концерт Бортнянського. Як ці твори потрапили до Києва? Переді мною рукописна збірка музичних творів. Це твори старовинні. Вони були переписані у 18 столітті. Але не вся збірка є такою, тому що частина творів записана більш сучасною нотацією, тією, якою користуємося ми зараз. І це означає, що вони належать до іншої епохи. І ця цікава збірка, яка є антологією українського духовного співу, належала свого часу Михайлівському Золотоверхому монастирю. Глухів. У першій половині 18 століття це була гетьманська столиця. Тут вирувало культурне і політичне життя. На цій родючій талантами чернігівській землі у Глухові 1751 року, ймовірно, 26 або 28 жовтня, народився Дмитро Бортнянський. Метрична книга, де був запис хрещення, не збереглась. Про батька Стефана Шкурата знаємо небагато. Відомо лише, що приїхав він до Глухова з села Бортне, або польською Бартне. Сьогодні – Горлицького повіту Малопольського воєводства Республіки Польща. Був лемком, заможним. Потім козаком служив при дворі останнього гетьмана України Кирила Розумовського. У Центральному державному архіві України ми натрапили на цікавий документ. Документ, який зберігається в архіві, є скаргою Стефана Бортнянського на побиття і неповажне ставлення з боку одного з мешканців Глухова, Яківа Котляревського. Бортнянський зазначений як мещанин. Мати, козачка Марина Толста, була власницею будинку в самому центрі міста – поблизу гамірного ярмарку навпроти старовинної Миколаївської церкви. З ними пов'язані перші музичні враження малого Дмитрика. На ярмарку звучали старовинні козацькі думи у виконанні кобзарів, дотепними студентами Київської академії розігрувалися веселі комедії, пересипані народними піснями і танцями, у церкві лунала чудова хорова духовна музика. Останні десятиліття відбуваються досить гострі дискусії про те, якої ж національності композитор Бортнянський, чи він російський, чи український композитор. І, направду, ці дискусії не є чисто теоретичні. Маю всі підстави обстоювати українськість Бортнянського як особистості і як композитора. І на це є кілька беззастережних аргументів. Перше – його походження. Його батьки були 100% українцями. Батько, як відомо, походив навіть з Лемківщини, з західних земель і перебрався на схід тільки заради своєї православної віри. Мова, якою він говорив в дитинстві, також беззаперечно була українською. Тобто його питоме мовне середовище, в якому він сформувався як особистість, було українським так само, як і інтонаційне пісенне середовище.
говорить про те, що він в Петербурзі був з раннього дитинства. Але треба знати, яке середовище було в придворній півчій капелі. Майже вся придворна півча капела складалася саме з вихідців з України, бо це у них були ті розкішні голоси, за якими і шукали для створення такого унікального колективу. Його середовище, друзі, близькі в Петербурзі були також українцями, бо українство становило, по суті, ядро, основу російської петербурзької інтелігенції того часу. Ще однією дуже важливою складовою і аргументом на користь його українського походження і творчості є інтонаційна основа його музики. Семилітній Дмитро мав від природи чарівний сріблястий дискант, а основи музично-теоретичної підготовки опанував у Глухівській співацькій школі. Власне тому у 1758 році при черговому відборі українських співаків для царського двору разом з іншими талановитими хлопчиками до придворного хору у Санкт-Петербург було відіслано і Дмитра Бортнянського. Сама оця традиція послання найкращих українських хлопців з хорошими голосами в Петербурзьку придворну капелу, вона починається не з 38-го року і навіть не з 30-го року. Це початок фактично 18-го століття. Десь ще, скажімо, там 1710-й, там 17-й роки, вже в документах є свідчення про те, що із Глухова у Петербурзьку придворну капелу везуть обдарованих юнаків. Але, як то скажуть, мода на український спів у Російській імперії поширюється. І ота кількість молодих юнаків, які потрапляли в Петербург, вона не задовольняє потреби петербурзької придворної капели. І тому Данило Апостол, він би якби організував цей процес, створивши співацьку школу. За радянських часів старий будинок було велено знести і забудувати хрущовськими п'ятиповерхівками. І сьогодні ніщо нам не нагадує про те, що саме тут, 3 століття тому, вирувало життя чи не найкращої творчої дитячої лабораторії – Глухівської співацької школи. Глухівська співацька школа, вона проіснувала десь приблизно років 50. При цьому підготувала для петербурзької придворної капели десь до 300 учнів. Особливість школи, я хочу підкреслити, не тільки глухівської, а взагалі нашої української, відрізняється від західноєвропейської тим, що в наших школах, поряд з тим, що учили хлопчиків співати, грати на музичних інструментах, їм давали іще одну професію. Справа в тому, що діти виїздили із своїх родин фактично назавжди. Щоб батьки легше відпускали своїх дітей на навчання в Глухів, Глухівську співацьку школу, а потім і далі в Петербург, Данило Апостол пішов на такий цікавий крок. Він звільнив родини хористів, як ми будемо говорити, від податків. На той період це був досить великий плюс, будемо говорити, у родинному бюджеті. Ще одним документом є запис про звільнення мешканців Глухова від оподаткування на підставі того, що вони віддали своїх дітей на навчання в співацьку капелу в Петербург. Там не вказано прізвище Бортнянських, але дата вказує на те, що Дмитро Бортнянський в той час вже в Петербурзі перебував, і це означає, що родина майбутнього композитора від таких податків була звільнена. Документи датовані 1764 роком, і запис зроблений на підставі наказу 1749 року.
традиція псалмодії є дуже давньою, оскільки древні євреї вбачали в Софер Тігілім, так вони називали збір усіх псалмів, налаштовувати людину на прославу Бога. І Бог, який живе в храмі, за віруванням євреїв, живе також на небесах. І через хвалу, через прославу псалмів, цей зв'язок неба і храму творить єдину цілісність. Псалми були генетичним кодом нашої нації. Псалми були хрестоматією і підручником для навчання дітей в школах. Фразеологія українців складалася із, ну, даруйте, з тим, що вони говорили псалма, багато фраз входили в лексику. Псалми співали лірники, бандуристи, мандруючі дяки. І Дмитро Бортнянський, який виріс із цього лона народного духу, переймає цю естафету і у свій спосіб глибоко прочуває цю величну хвалу. Фрагменти 39-го псалма Давида були обрані Дмитром Бортнянським для одного з своїх ранніх концертів, який прозвучить вперше. Бо він, мабуть, теж відчував, якою є ласка і вірність Бога в його житті. Своєю музикою він засвідчив це перед усією церквою, великим збором. У відчитанні композиторів Дмитра Бортнянського ми прочитуємо неймовірну симфонію спільноти, благовістих в церкві великій. Церква – це вже пізніший переклад, новозавітній, до якого вдається Септуагінта, а євреї вбачали церкву як спільноту, як кагал. Це дуже важливе послання, оскільки людина через псалмоспів входить в глибокий стосунок із собором людей. Коли ми прославляємо Бога, ми не прославляємо Його як якісь автономні сутності, а ми входимо в значно ширший контекст. І це дуже відчував добре геній. Цей псалом також відкриває дуже особливу проекцію особистого досвіду Давида. Людина, яка робить неймовірний шлях від пастуха до царя. Людина, яка переживає неймовірний біль відкинення, переслідування, приниження. В один момент відчуває оцей хесед, який звучить в псалмі. Це одне з центральних понять старозавітньої молитви. Хесед – це милість. І Давид благовістить істину і милість до себе особисто, але також він стає виразником великої милості Божої до нього. І це прекрасно виражено в цьому псалмі, коли він постійно повторює, який великий є Бог для нього, які великі знаки у своєму житті він пережив. І він одне точно розуміє, що те, ким він став, це точно не його заслуга, а це дар небес, дар оцього хесед, милості Божої. Концерт благовістих, правду у церкві Велицій – це один з перших концертів Дмитра Бортнянського, тобто написаний ще в його молодому віці. Але вже в його ранній творчості відчувається феномен великого генія з далекоглядним, просторовим, багатостолітнім композиторським потенціалом. Він ніби бачив наші наступні століття. Цим концертом він делікатно заглядає у майбутню епоху романтизму. Особливо четвертою частиною концерту благовістих, де звучить така близька людському серцю молитва: «Ти же, Господи, не удали щедрот Твоїх от мене, от мене не удали щедрот Твоїх». Вона така проста і така геніальна, ця частинка концерту, вона складається з кількох нот, а так глибоко заглядає у людську душу. Дмитро Бортнянський. Духовний концерт «Благовістих правду в церкві Велицій». Thank you.
маленький семирічний Дмитрик Бортнянський їде до Петербурга разом з юнаком Максимом Березовським. Він і не підозрює про те, що чи не востаннє бачить свої рідні поля і рідне українське небо. Якою буде його доля? І звучать у його серці мамина пісня, мелодії чумацьких пісень, псалми. І знову дорога, цього разу до Венеції. 17-літній Бортнянський за кошти імператорського двору вирушає на навчання до однієї з найкращих італійських консерваторій. Очолював її славетний композитор і педагог Бальдасаре Галуппі. Під його керівництвом Бортнянський швидко опановує секрети композиторської майстерності, вивчає музику в Болонській, Римській та Неаполітанській академіях. Предметом занять Галуппі з Бортнянським – були також опера і різні жанри католицької культової музики – від мотетів до мес на латинські тексти. Дуже цікаво простежити такий зв'язок між творчістю і, власне, творчою постаттю Дмитра Бортнянського із Одеською хоровою школою, навіть сучасною. Дмитро Бортнянський, він отримав освіту і, власне, очолював регінські класи Петербурзької співацької капели. І, звісно, в інший час, але таку ж освіту отримав засновник Одеської хорової школи Костянтин Пігров. Напівофіційно, але пошепки так казали, що якщо ти хочеш стати гарним хормейстером, то треба співати в церковному хорі. І найкраще в Пігрова. Ви розумієте, що це було за радянських часів? І тому, можливо, і зберіглась така унікальна атмосфера ставлення до всього процесу, яке своїм корінням уходить, власне, у таку глибоку церковну, духовну традицію. Як і кожну молоду людину, яка шукає себе, прагне чогось великого, молодого музиканта Дмитра Бортнянського втягнули у перипетії політичні та військові. Бортнянський був улюбленець долі і по своєму характеру, і по тому, як завжди у нього складалися найкращі обставини в житті, навіть тоді, коли, може, він в цьому на початках сумнівався. У той час, коли юний Бортнянський робив перші композиторські спроби і музичний світ тільки приглядався до творів молодого композитора, Максим Березовський був уже відомим. Його блискуче навчання в Болонській філармонійній академії, постановка опери «Демофонд», звання «Маестро ді музика» та членство у Болонському філармонійному товаристві обіцяли успіх та славу. Чи зустрічалися Віталій Березовський з Бортнянським, відомостей про це не збереглося. Проте вплив музики Березовського у віднайденому концерті «Услиши, Господи», на думку Ольги Шуміліної, досить відчутний. У духовних концертах Бортнянського, які він почав писати у 80-ті роки після повернення з Італії, відчувається вплив творчості Максима Березовського, вплив стилістики його хорових концертів. І якщо казати про Березовського, про зв'язки, то в першу чергу слід зазначити драматизм того концерту, драматизм тієї музики. І розвиток образів від скорботного початку до драматичного протесту у фіналі. Саме таку модель концертного циклу свого часу запропонував Березовський. І вона проявилася в кількох концертах Бортнянського, в тому числі і в цьому концерті. І проявилася надзвичайно яскравою, надзвичайно майстерно. Концерт «Услиши, Господи» є досконалим прикладом того, як композитор тонко прочував біблійний контекст. «Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, зглянься і вислухай мене.
просвіти мої очі. Цих кілька стихів псалма унікально виражають біль Давида, переслідуваного Саулом. Це немов би глибоко вплітається в наш досвід, який ми зараз переживаємо як нація. Досвід болю, страждання, життя скрізь, війну. Постійним рефреном повторюється оцей глибокий вислів: «Господи, услиши, почуй мене, Господи». Людина, яка численні рази чує один той вислів, він, так би мовити, глибоко проникає в людину. В цьому масштабному 12-хвилинному концерті зібрана ціла доба українського і європейського класицизму. Вдивляючись в другу і останню частину концерту, а це фугато «Даво зрадується серце моє» і фуга «Спаси уповаючих на тя», здається, що Моцарт з Бортнянським були колегами, а з Березовським вони чаювали не один вечір. Цей концерт є справжнім зразком європейської класики, в складі якої є Україна. Дмитро Бортнянський. Духовний концерт. «Услиши, Господи, мій глас, когда к тебе взиваю». Oh,
Трагічна смерть Березовського стала для всіх потрясінням. Потреба столиці в освічених і енергійних музикантах відчувалась з кожним днем все гостріше. Тому у квітні 1779 року він отримує листа. «Господин Бартнянський, як уже 10 років пройшло битності вашої Віталії, і ви опитом доказав успіхи вашого іскусства, то тепер время возвратиться вам в Отечество, для чого рекомендую вам як можна скорее відправитися, взяв з собою всі ваші сочинення». А Бартнянський хоч і спішив, але не з кур'єрською швидкістю. Прикордонний запис у Ризі засвідчує його прибуття до Росії тільки 26 листопада 1779 року з Варшави. Коли Бартнянський повертався з Італії в Петербург, він затримався у дорозі. І в Лемків є переказ про те, що він заїхав на свою історичну батьківщину у містечко Бортне і відвідав весілля одного зі своїх родичів. Цей переказ міг би бути легендою, якби не той факт, що перший концерт Бортнянського, написаний для весілля, знаходиться в рукописній збірці, датованій 1779 роком. А це є якраз рік повернення Бортнянського з Італії. Упродовж майже двох століть лемки передають із покоління в покоління вістку про те, що Дмитро Бортнянський – то наш краянин, наш славний музика. Свою любов до нього лемки виявляли тим, що у кожній сільській церкві виконуються його духовні твори. Навіть у домашній атмосфері, під час родинних та церковних свят. Його ж «многая літа» постійно звучить на лемківських весіллях, хрестинах та інших родинних святах. У 14-му році ми з академічним хором імені Бортнянського відвідали Бартне. І можу сказати, що там насправді є культ Бортнянського. Люди дуже бережуть там свої традиції, вони кажуть, що вони русини. І всі хлопчики прислужують вівтарі, всі дівчатка, які є в цьому селі, співають на хорах. І вони тримають цю православну традицію. Для них Бортнянський – це їхній герой. Присутність нової фігури в музичному житті Петербурга виявилась яскраво та швидко. Композитор вразив сучасників новизною і елегантністю. Він став законодавцем музичної моди впродовж кількох десятиліть. Бортнянський тоді пише свої відомі херувимські, інші літургійні твори, концерти. Хоча тексти були духовними, в музиці він опирався на популярні інтонації. А херувимська номер 7 була настільки популярною, що її надрукували. Це були перші друковані нотні видання, вони ставали шлягерами. Левову частину своїх духовних концертів Дмитро Бортнянський написав у 80-ті роки 18-го століття. Це було напряму пов'язано з його службовими обов'язками, тому що після повернення з Італії його було призначено на посаду капельмейстера придворного хору. Хор був високопрофесійним, тому концерти, які писав композитор, були доволі складними. Але він зміг наситити їх такими інтонаціями, що їх співали всі прихожани, які відвідували храм. Коли ми говоримо про мелодичність тієї чи іншої музики, ми повинні пам'ятати, що вона завжди дуже тісно пов'язана з природою мови. От, наприклад, князь Львов, який був директором півчої капели в Петербурзі після Бортнянського, обурювався, що Бортнянський дозволяє собі писати музику, переакцентовуючи наголоси в словах, і що це так, для російської музики це цілком неприпустимо. Але якщо ми пригадаємо, що українська мова, власне, має ту специфіку, що вона дозволяє собі переакцентовувати, міняти наголоси в словах. Є дівчино і дівчино. Отже, він тут виходив з природи української мови.
ті самі властивості має італійська мова. Вона має велику змінність і дуже багато фонетичних відкритих складів, яка і забезпечує її співність, так само, як і співність української мови. Тисяча років української духовної музики. Рідко хто з народів має таке насліддя. Розвиток проходив через 5 епох – середньовіччя, бароко, класицизм, романтизм і сучасність. Але золотою називають епоху українського класицизму. Від того, наскільки глибокою є культурна традиція того чи іншого народу, залежить від того, наскільки він цінується в світі як нація зі своїм яскравим культурно-історичним розвитком. Не мати свого бароко чи класицизму – це вже досить такий штрих, не зовсім бажаний для спільноти європейських країн. І в тому відношенні Бортнянський, як і інші представники «Золотої доби» – Марко Полторацький, Максим Березовський, Артем Ведель, Дегтярьов та інші – є надзвичайно важливою ланкою і часткою спадкоємності української національної традиції. Український класицизм ще знаменитий тим, що тут вперше зародився циклічний духовний концерт. Його ще називають класицистичним концертом, який, на відміну від партесного концерту, ширший, глибший, змістовніший, багаточастинний. Це справжні українські хорові симфонії, які і в той час потрясали світ, і до сьогоднішнього дня зберігають свою силу. Колись у нас був лозунг після революції, що з глухого починається Україна. Так, у нас до кордону 12 кілометрів, а з деяких городів можна і пішки перейти. Але це місто, яке було постійно на зламі цивілізації. Тобто в нас до 1708 року тут було Магдебурзьке право, вибухували якісь культурні проекти, тут була і співацька школа, тут був театр неймовірний, драматичний. Але після страшних подій, після Батуринської трагедії в 1708 році це місто стало катівнею для останніх козаків, яких перевезли сюди з Батурина. І тут їх добивали в нашій тюрмі. І саме з цього моменту подавлення опору почалося закріпачення України, я так вважаю, тому що саме тут ми здалися. Я думаю, що коли Глухів зрозуміє, що відбулося тоді, і звідси може початися і відродження України. У той час, при кінці 18 століття, Україна пожинала гіркі плоди катерининської епохи – гедоністичної та високомірної. 3 травня 1783 року Катерина ІІ підписала указ, за яким 300 тисяч селян Лівобережжя, що від часів Хмельниччини були особисто вільними людьми, знову стали кріпаками. Указ поширювався на селян Лівобережної та Слобідської України. Вони сплачували подушний податок і були особисто залежні від поміщика, на землі якого жили. Закріпачення почалось з Глухова. Чи знав Бортнянський, що діялось на його рідній Україні, у рідному Глухові? Мабуть, знав. Чи мовчав? Говорив голосно своїми творами. Вилучений зі збірника хоровий концерт «Да молчить всяка плоть», що вирізняється серед інших концертів своїм літургійним текстом, довший час був невідомим. Більшість своїх духовних концертів Дмитро Бортнянський написав для чотириголосого хору. Однак у деяких випадках, коли були потрібні особливо урочисті твори, він використовував інший склад, так званий двохорний. І в нього є 11 двохорних концертів, які свого часу він підготував до видання і видав. Однак після смерті Бортнянського один з тих концертів було вилучено зі збірки. І вже в 1835 році видання двохорних концертів мало тільки 10 номерів. Напевно, його було вилучено зі збірки через те, що він написаний не на тексти псалма, як інші концерти, а на текст великопісної молитви. І виконувався на Страсному тижні, а перед святом
а світлого Христового Воскресіння. Прислана Діва Марія, витримки мого тебе жертву. Да молчить всякая плоть чоловіча перед таємницею пустого гробу і стає на коліна в мовчанні і благовінні. Це головний лейтмотив Великої Суботи. Хоча на закон не видно, як агнець непорочний. Він відкриває у своїх. Один із воїнів ребра його проколов. Приготування Євхаристії у Велику Суботу означено дуже особливим знаком, коли Бог стає їжею. Це абсолютна революція в духовній свідомості людства. Іван Золотоустий, додаючи коментар на таїнство Євхаристії, він каже, що Бог не бажає бути тільки завоздушеною реальністю, а він тече в наших жилах. Його кров наповнює наші клітини, його тіло стає нашим тілом. Особлива динаміка Євхаристії цього дня полягає в тому, що Бог, який в Старому Завіті наказує людині через жертвоприношення тварин входити в діалог з ним, то він сам стає жертвою. У п'ятницю, коли євреї йдуть від Голготи, щоби жертвувати пасхальне ягнятко і здійснювати обряд заколення агнця, не усвідомлюють, що в цей час, коли вони здійснюють оцю свою священну вечерю, яку кожен єврей в той час виконував, в той же час на Голгофі помирає не ягнятко, яке вони будуть їсти, а агнець вічний, агнець, який є без вади. Його кров уже тепер буде достатньою для того, щоб більше ніколи в історії людства ніхто не відважувався приносити ніяких кровавих жертв. Нехай плоть людська про ніщо земне в собі не помишляє. Людина не може замовкнути. Ми знаємо з власного досвіду, що нам дуже важко перестати говорити. Наш досвід стосунку з Богом вимірюється не многотою слів, а тоді, коли людина відчуває, як Бог у мовчанні до неї промовляє. Роздроблюється і розділюється агнець Божий, що бере гріхи світу.
за кількістю написаних хорових духовних творів і чарівністю музики, композитор створив цілу епоху і заснував власну школу. Його твори стали зразками для наслідування. Саме за часів Бортнянського розпочалося нотодрукування духовних концертів. Оголошення про підписку на майбутнє видання було опубліковане у 1815 році, і протягом трьох наступних років це видання було здійснене. До того часу ноти так само продавалися, але не в друкованому, а в рукописному вигляді. Поява духовного концерту Бортнянського у збірці Михайлівського монастиря пов'язана саме з тим, що ноти були замовлені і куплені. То є тим поціновувачем популярної на той час музики. Єпископа Іринея Фальковського називали ангелом Михайлівської бібліотеки, який піклувався про неї навіть по смерті. Це була унікальна людина. Певний час був ректором Києво-Могилянської академії, викладачем різноманітних дисциплін, знавцем багатьох мов, також писав музику, часто переписував свої та чужі рукописи, друковані книги. З Бортнянським вони були практично однолітки. Саме Іриней Фальковський робить все для того, щоб духовна музика Бортнянського, Березовського, Дехтярева, Веделя звучала у Михайлівському монастирі. То була людина, яка дуже добре розбиралася в музиці, а в сучасних музичних тенденціях. Вона дуже добре знала сучасний репертуар і тому замовила один з творів Дмитра Бортнянського. І, до речі, не тільки Бортнянського, тому що тут є твори Степана Дехтярева, є твори Артемія Веделя, які не треба було замовляти, тому що Ведель був киянином, і рукописи з його творами перебували в Києві. Але той факт, що над укладанням збірки працював Іриней Фальковський, є дуже показовим. Це означає, що Михайлівський монастир в той час мав сучасний співацький репертуар. На час перебування у монастирі Іринея Фальковського з'ясувалося, що заявлений фонд бібліотеки Михайлівського далеко не відповідає тим записам, які свого часу були зроблені. І дуже цікаво, досліджуючи архівні джерела, побачити, що сам Преосвященний, перевіряючи наявність багатьох книг у монастирській бібліотеці, робив примітки. Книга насправді відсутня у бібліотеці Михайлівського Золотоверхого монастиря. 1809 рік. З бібліотеки Михайлівського монастиря починають зникати богослужбові книги. Серед рідкісних екземплярів – ноти Бортнянського. Настоятель монастиря, єпископ Іриней Фальковський, наказує вчинити слідство і закриває бібліотеку на 12 років. За директорування Дмитра Бортнянського придворна півча капела була на вершині свого розквіту. Після майже тотального знищення заборон за імператора Павла йому вдалося відновити повний склад, пільги, покращити умови життя. На той час Дмитро Бортнянський вже не писав такої кількості нових творів, як раніше, а більше займався керівництвом капелою, редагуванням, виданням нот. Його хорові концерти, літургійні твори зазвучали в Західній Європі. Друковані й рукописні ноти пересилались у різні міста. В першій половині 19 століття з'являються видання концертів з латинськими та німецькими текстами. Коли його знаменитий хор «Коль славен наш Господь в Сіоні» за посередництвом його меценатки, імператриці Марії Федорівни, потрапила до Прусії і там стала військовою піснею, якою кожного дня пруська армія завершувала свій день. Грала вечірній розвід. То навіть і там відзначали, що ця музика надзвичайно тепла, душевна, лірична. І навіть коли Херовимську номер 7 завдяки хору «Кошиця» в Сполучених Штатах переробили на госпелс, на духовну пісню афроамериканців,
вона і там властиво прижилася, передусім завдяки своїй сердечності, своїй емоційності. Духовна музика Дмитра Бортнянського була популярна не тільки в Російській імперії. Вона активно поширювалася країнами Західної Європи. І сприяли цьому півчі придворної співацької капели, які супроводжували перших імператорських осіб у їхніх подорожах. Вони вивозили і співали репертуар, який був дуже добре знаний і гарно вивчений. Та музика і дотепер знаходиться в архівах європейських країн. Ще за життя Бортнянського його концерти потрапляють в Галичину, при тому через Відень. І тут стають основою для розвитку спочатку Перемиської школи, потім, очевидно, він мав величезний вплив на хорову музику Миколи Лисенка. І коли Віктор Матюк пише, що божественна музика Бортнянського лунала навіть під селянською стріхою, він має цілковиту рацію. Адже всі церкви греко-католицькі, я гадаю, навіть і православні потім, які діяли на Східній Україні, на Лівобережній і на Правобережній Україні, вони виконували Бортнянського. Подивіться, навіть до сьогодні мало яка церква не має в репертуарі свого хору Херовимської номер 7. Це надзвичайно природня для української душі, ментальності, інтонаційної традиції, зв'язку з фольклором музика. Вона глибинно українська. Особливе місце в творчості Бортнянського займає переклад давніх церковних наспівів – грецьких, болгарських, київських. Найбільше таких творів було написано в останні роки життя після 1810 року. Кожний українець в середньовіччі з раннього дитинства купався в традиції, в цьому досвіді паломництв Києво-Печерської лаври. Вони впитували також цю нашу прадавню монодійну традицію, яка до Бортнянського і після Бортнянського, хочу підкреслити, існувала. Традиція багатоголосого партесу не витіснила, не співіснували. Бортнянський творчо осмислює нашу прадавню традицію монодії. Він звертається до витоків. Зокрема, мова йде про найважливіші піснеспіви літургійного року. Це помічник і покровитель Ірмоси окремих свят, це нині сили небесні, великопостові твори. З іншого боку, ми знаємо, що Бортнянський був чудовим регентом. Тобто він розумів церковне життя не як теоретик, не як людина, яка ззовні приходить в церкву, а той, який виріс з церкви, був в церкві і писав для церкви. І він відкриває ці такі призакриті залаштунки конфесійного світу і показує, що християнство може бути відкрите, що воно може бути демократичне, що воно може дихати з новою силою, з новою свіжістю. Що знаємо про родину Бортнянських з архівних документів? Найціннішою, мабуть, є книга сповідних розписів, де згадується родина композитора. Вона датована 1770 роком. І в цій книзі дається опис родини Бортнянського. Вказана мати Дмитра Бортнянського, Марина Дмитрівна, зазначено, що їй 44 роки, і зазначено, що вона є вдова, тобто батько композитора на той час вже помер. Також зазначені два брати Дмитра – це Тимофій і Яків. Ми знаємо з документів, що Дмитро мав ще сестру Меланію. Меланія тут не вказана, напевно, що вона на той час вийшла заміж. Родина Бортнянських зазначена як міщани. Час від часу в Україну їздили експедиції, щоб поповнювати склад придворної капели. Деколи привозили і до 26 талановитих хлопчиків. Чи відвідував Україну Дмитро Бортнянський? Можливо. Зрештою, тут жила його мати, брати та сестра. На жаль, про це нічого не згадують дослідники його творчості. Але як приїздив хтось з України, то він завжди радо і тепло приймав у своєму домі.
заслуховувався розповідями про рідну землю, вслухався в мелодику рідної мови. Де він відкриває свою українську душу як композитор, то це, власне, в духовних концертах. Вони настільки кордоцентричні, вони настільки зігріті теплом української лірики, що стає цілком зрозумілим, чому після того, як Бортнянський перейшов у кращий світ, його музика просто була викреслена з російської православної практики, тому що він був їй цілковито чужий. І про це говорив і Глінка, який через ту ліричність і сердечність називав його Сахар Медович Патокін. Бо для росіян така лірика незрозуміла, не потрібна. Нелюбов до Бортнянського була єдиною темою, яка об'єднувала таких жорстких антагоністів, як Володимир Стасов і Олександр Сіров. І підсумував це ставлення, власне, Римський Корсаков, який сказав, що музика Бортнянського є одна велика ошибка в російській православній музиці. І він був цілком правий. В російській музиці це дійсно одна велика помилка. Він ніби жив в кількох століттях одночасно. І це тільки аналізуючи роботу над 5 шедеврами, які ми віднайшли. А скільки ще невіднайдених? А поглянути на 35 відомих однохорних і 10 відомих двохорних. На мою думку, це є фундамент і конкуренція цілому світові. І тому 102 роки тому, в 1919 році, так гучно цілий світ настояче аплодував українській республіканській капелі, в репертуарі якої був і Бортнянський, в тому числі, яку тоді Симон Петлюра відправив у світові гастролі, щоб гучніше говорити про Україну. Концерт «Рече Господь» – це зразок музики на зламі епохи бароко і раннього класицизму. В цьому концерті так пахне протестною музикою. Дмитро Бортнянський. Духовний концерт «Рече Господь Господеві моєму».
Дмитро Бортнянський прожив довге і плодовите життя, найдовше з усіх його сучасників класицистичної епохи. Як після смерті Баха здавалось, що музичний світ зупинився, подібно було і після 28 вересня 1825 року. Разом зі смертю Дмитра Бортнянського раптом усе зупинилося. У музиці, хоровій музиці і в церковній тому числі панувала тиша, замовчуваність. Не могли сучасники, знаючи всі ті красоти і всю ту силу, яка була написана цими майстрами, я не знаю, як цим це пояснити, але боязко було брати знову за композиторське перо і представити свою творчість. У 1933-36 роках було розграбовано та знесено Михайлівський монастир. У тому ж часі почалось руйнування храмів та надгробків на Смоленському кладовищі в Петербурзі, де був похований Бортнянський. Прах композитора та інших видатних діячів було перенесено на Тихвинське кладовище до пантеону діячів російської культури. Радянська влада руйнувала пам'ять, культуру, духовність. В Петербурзькій півчій капелі, де зберігалися ноти Бортнянського, більшовики в 18-му році понищили і попалили все. Тому одна надія, що ми щось знайдемо за кордоном. Бо рукописи не горять. Нам обов'язково потрібно голосно говорити музикою, говорити нашою музикою до цілого світу, до Європи і Америки, їздити континентами, так як їздив Кошиць з республіканською капелою, співати нашу музику, бо це наші скарби, відроджувати її і знаходити нову невідому музику, і не тільки Бортнянського. Якою була доля великого музичного насліддя Дмитра Бортнянського? Виник дивний парадокс. У храмах його музика не звучала, оскільки вважалася занадто світською. Поза храмом її негоже було виконувати, оскільки це зневажило б віру. А в атеїстичний радянський час навпаки, його концерти не могли звучати на сцені, оскільки виявилися занадто духовними. Так, у 20 столітті радянська культура знову суворо обійшлася з Бортнянським, надовго викресливши його з життя. За розповідями очевидців, все духовно-музичне зібрання творів капели було спалено на вогні, який розпалили на Півчому мості. Та все ж частину світських творів та прижиттєве видання духовних концертів вдалося завчасно евакуювати тогочасному директору капели Михайлу Клімову. Проте духовна музика Бортнянського так і залишалася забороненою і зрідка звучала в концертах зовсім з іншими, світськими текстами. Якою була мотивація у авторів подібних експериментів? Донести до слухача практично заборонену музику? В радянські часи духовна музика, духовні концерти, вони не віталися, особливо в репертуарі навчальних хорів. І це була великою проблемою, особливо для Пігрова, адже він був регентом. І компроміс, врешті-решт, був таки знайдений. Не такий, як хотілося б, звичайно. Наприклад, концерт 32-й Дмитра Бортнянського був навіть надрукований з іншим текстом, не духовного складу. Але він був ідеологічно вірний. Пігров дуже зрадів самі можливості виконувати твори Бортнянського хоча б в такому вигляді. І йдучи за композиторським, власне, текстом, нарешті це звучання цього концерту з іншим текстом отримало значення такої езопової мови. І для людей таких, що були посвячені в ту традицію, це було надзвичайно важливо і
це був такий феномен того часу, розумієте, то були 60-ті роки. Натрапила на ноти Бортнянського у дитячому збірнику «Піонерія» і Катерина Кобзар. Вона навіть не підозрювала, що саме вони виконують з хором. Як я потім дізналася, це був єдинородний син, його прекрасний твір. Але там слова були зовсім інші. Там слова були присвячені людині, яка являється творцем всього, що є на землі. Жодного Божого слова там не було. Лише на початку 90-х років ХХ століття музика Дмитра Степановича Бортнянського почала відроджуватися з оригінальними текстами. І її можна було почути не лише у храмах. Вона звучала в концертних залах, по українському радіо. Вона пробуджувала найглибші почуття і допомагала багатьом віднаходити власне коріння, свою ідентичність. Духовна музика сама по собі, вона також явилась мені великим відкриттям. Я до церкви ж не ходила, тоді було заборонено нам ходити. І я вперше відчула, як у мене ллються сльози. Я зрозуміла, що я маю співати також таку музику. Я думаю, що частина колективу хору і прийшла до віри саме через оцей духовний спів, через духовну музику. Те, що музикою можна лікувати, виховувати, впливати, було відомо ще давнім грекам. Від того, яку музику слухаємо ми, такими ми і є. Божественне походження музики, якесь особливий її вплив, відоме ще з найдавніших часів. І те, що вона має неймовірний і терапевтичний, і емоційно коригуючий, і навіть інтелектуально розвиваючий вплив на людину, це відомий факт. Музика Бортнянського, вона як такий морально-виховний чинник, вона дуже сильна. Як терапевтичний чинник, поза всяким сумнівом. Коли несправедливість зашкалює, зростає в суспільстві напруга, протистояння, тоді приходить музика Бортнянського. У Глухові з ініціативи місцевого священника, який був залюблений у духовній музиці наших класиків, з учнів та викладачів школи мистецтв було створено півчу групу для участі у богослужіннях. Друкованих нот на той час не було. Священник передав Катерині Кобзар рукописні ноти, розписані за давнім принципом по партіях. Коли я склала докупи партії, я пізнала ту мелодію, і це була Херувимська Бортнянського, номер 7. Ми її пронесли всі 30 років. Для мене вона є зіркою тієї, яка веде мене. Я ніколи її не зраджу. Це було в 90-му році. Тоді була вперше в Сумській області виконана Херувимська Бортнянського. Це була розлита в повітрі краса. Люди стояли просто заклякли від цього всього, що відбувалося. Але служба була неймовірно насичена світлом. На думку Івана Богданова, культура – це та ж сама кров нації, як і економіка. Камерним хором імені Бортнянського Чернігівської філармонії вперше в Україні було записано всі відомі на той час хорові концерти композитора. Це наш культурний бренд. Не віддавати його ні Європі, хоча він навчався в Італії, не віддавати його Росії, хоча він творив свої твори в Санкт-Петербурзі. Він з нашого роду, нашого коріння, тому це було надзвичайно важливо для мене з такої, можна сказати, ідеологічної точки зору, щоб в цій такій холодній війні брендів, можна сказати, або війні за бренди, щоб ми розуміли, що це є наше. Мені важко уявити, як цю музику співали в ті часи, коли жив Бортнянський. Провідний звукорежисер будинку звукозапису Українського радіо Андрій Мокрицький, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка, записи якого були представлені на премію Греммі, записав з хором «Київ» фактично всю антологію української хорової музики. Також ним вперше в Україні разом з академічним камерним хором імені Дмитра Бортнянського було записано 35 відомих на той час концертів Дмитра Бортнянського. Починаючи з 2012 року, всі аудіозаписи камерний хор «Воскресіння» здійснював
тільки з Андрієм Мокрицьким. Робота над звукозаписом є досить непроста, бо набагато краще звучить хор, коли є публіка. Набагато легше виконавцям співати, коли є кому співати, коли є кому передати свої емоції, свої переживання, зрештою, свою любов. В записі все повинно бути бездоганно, тому що запис зазвичай слухають багато разів і слухають дуже уважно і прискіпливо. Символічно, але один з наших чудових спільних проєктів реалізовувався 10 років тому, коли ми з хором «Воскресіння» записували альбом «Іжи Херовими», який складався з циклу 7 херовимських пісень Дмитра Бротнянського. Своєю працею, любов'ю до музики, літургіями, тисячами кілометрів, гастролями, компакт-дисками, конкурсами і фестивалями йшли до нинішнього проєкту. 10 років ми йшли до проєкту «Невідомий Бортняцький». Мене переповнює, звичайно, відчуття піднесення. Тим більше, що я в цьому хоровому колективі від самого початку. Ще важко усвідомити, що можна сьогодні доторкнутися і до історії української культури, зокрема, невідомих концертів Дмитра Бортнянського. Працювати з партитурами було досить складно, адже форма класичного духовного концерту полягає в тому, що є багато переплетень голосів, але завдяки співпраці з пані Олею Шумілиною ми змогли ці тексти розшифрувати, їх адаптувати до сучасної нотації, і віднайдення цих хорових концертів є великою знахідкою. Особисто для мене бути учасником хору «Воскресіння» – це брати беззаперечну участь у творенні української музики. Я зрозуміла, наскільки цей хор вміє заспівати так, що аж мурашки по шкірі йдуть. Напевне, мені б дуже хотілося, щоб цю музику полюбили наші діти, наша молодь. Твори Дмитра Бортнянського вимагають неабиякої техніки вокальної, але найголовніше, що треба сказати, що вони є духовні. А там, де духовний твір, там інший рівень думання, інший рівень виконавства. Це щось вище, щось досконаліше. Жест, який достойний Божої слави – це пісня. Такою піснею хвали є духовний хоровий концерт «Воскликніте, вся земля, работайте Господеві». Його ідентифікувала разом з іншими невідомими в Україні концертами музикознавиця Ольга Шуміліна. Древній Ізраїль був дуже чутливий на цю динаміку співу. І ми чуємо неймовірні тексти, які говорять про те, що Бог звіщає трубою, оцим Йосефом, шофером, спеціальні роги, в які Ізраїль трубив для того, щоб скликати народ. Народ переживав свою єдність через псалми. Тоді, коли в один момент вони сходилися, щоб звіщати особливий знак пам'яті Бога про них. У цій групі псалмів є чудовий вислів «Бог Господь явився нам». Зберімо праздник. Дуже мало людей в сучасній християнській культурі знає, що Бог Господь – це перший символ віри. Так, в Новому Завіті ми маємо вірою в єдиного Бога, а ізраїльтяни казали, що Бог є Господь, що Ягве є єдиним Богом. Він діє за іншою логікою, не так, як ці ідоли, які падуть, які не мають сили, які, можливо, мають цю таку помпу зовнішню, їм будують храми, але Бог Ізраїля той, який гідний довіри, який любить. І тут дуже цікавий паралелізм між відомими єрихонськими трубами, коли мури Єрихону падуть під співом, під лунанням ізраїльських воїнів. І один з сучасних богословів каже, те, що довго не падало від труби, і там, де воно не падало від труби, Ісус приходить не з трубою, а з лагідним голосом своєї проповіді в Ханаан. І ханаанка кориться не силі Ісуса, бо він її не мав зовнішньої сили, а кориться через знаки любові і доброти.
звуки дзвону приймають це спадкоємство Єрихонської труби як знаку скликання торжества. Дмитро Бортнянський. Духовний концерт «Воскликніте вся земля, работайте Господеві». Трубите, трубой, поступите трубой.
Ще багато запитань ставить біографія і творчий спадок українського композитора Дмитра Бортнянського. І нас чекають на цьому шляху цікаві відкриття. Сьогодні музика Бортнянського продовжує свій тріумфальний хід концертними залами різних країн та континентів. Спадщина нашого великого земляка по праву належить до найчудовіших сторінок музичної культури. Браво Бортнянському, який живе між нами і в Чернігові, і в Глухові, і в Сумах, і в Донецьку, і в Луганську, і в Криму, і в Києві, і у Львові, і в Івано-Франківську. Браво, Дмитро Бортнянський!